За добу на Миколаївщині кількість хворих на коронавірус зросла до 99 випадків. У Миколаєві розпочалась реконструкція перехресть вулиць Карпенка та Крилова. Ви дивитесь новини на UA: Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Вітаю вас. Протягом доби кількість хворих на COVID-19 у Миколаївській області зросла до 99 випадків. Про це кореспондентам Суспільного розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Станом на 22 квітня в Миколаївській області зареєстровано вже 99 випадків. Станом на сьогодні є один летальний випадок та ще немає людей, які вилікувалися. Тобто всі виявлення вони знаходяться на лікуванні. Наразі є 23 хворих медика. З 99 підтверджених випадків найбільше хворих у Доманівському районі – 43, у Вознесенському районі – 34 людини, у Казанківському, в Радіївському та у Южноукраїнську по одному випадку, в Первомайську та Арбузинському районі – по 5 хворих. У Миколаєві зафіксовано 9 людей з коронавірусом, один випадок – летальний. Загалом в Україні 6592 лабораторно підтверджені випадки COVID-19, з них 174 летальні, 467 пацієнтів одужали, з них понад сотня медиків і 32 дитини. У Миколаєві розпочали реконструкцію перехресть вулиць Карпенка та Крилова. Підрядна організація, яка виграла тендер, вже приступила до робіт. Водій Іван Токарський розповідає, майже кожного вечора їздить цією дорогою в час пік. Говорить, реконструкція допоможе її розвантажити. Коли розширюють, це легше для водіїв, пішоходів. Це буде зайвий пішохідний перехід. Коли робиться дорога, це завжди добре для водіїв. Пробки, тягнучки перестануть бути. У робоче перевезення проїхати не можна. Машини стоять по 15-20 хвилин. Бригадир Дмитрій Куліков говорить, на об'єкті працює 12 людей. Робочий день розпочинається о 8 годині, закінчується о 17:00. Зараз готують територію до реконструкції. Зривають старий асфальт та викорчовують дерева. Виїзд з Ліванєвцева буде розширений. Виїзд з вулиці Леваневців буде розширений. Кишеня жовта – ось ця тролейбусна зупинка. Тобто, щоб не зачіпати проїжджу частину. Тролейбус заходить, зупинка залишається на місці. Бере пасажирів, виходить і далі. Зверніть увагу, зривається старий асфальт. Замість нього буде плитка, реконструкція буде. Друга жовта – це теж буде для зупинки. Потім розширення кишені, розширення для поворотів жовтим кольором позначено. Вся частина генерала Карпенка, Леваневців і Крилова – реконструкція. Проєктом реконструкції передбачено зміни на розі вулиць Карпенка та Крилова. Те подібне перехрестя стане повноцінним, говорить директор Департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв. В рамках реконструкції буде повністю переглянутий дорожній рух в частині роботи світлофорного об'єкта. Відновляться тротуарні мережі в тій частині, де буде відновлена і асфальтна частина проїздів. Тому досить такий потужний великий проєкт з великою пользою для міста та для дорожнього руху. Я знаю, що зауваження були з боку поліції в частині організації дорожнього руху та виставлення тимчасових дорожніх знаків. Ці питання підрядник вирішував, спілкуючись з поліцією. Знаю, що навіть протокол був складений стосовно цього питання, але це вимоги всі до підрядника. Вони мають бути виконані підрядником для того, щоб дорожній рух був безпечним. Цей проєкт реконструкції цього перехрестя, він був погоджений управлінням патрульної поліції Миколаївської області, але ж підрядник, коли почав роботи на цьому перехресті, він не дотримувався норм безпеки. Як водіїв, так і пішоходів не були встановлені тимчасові дорожні знаки тощо. Управлінням патрульної поліції Миколаївської області було видано вимогу припис на усунення даних недоліків та складено адмінматеріали за статтею 140 Кодексу України про адмінправопорушення. Підрядник повинен розробити та надати до управління патрульної поліції Миколаївської області схему організації дорожнього руху, яка буде там на цьому перехресті під час ремонтних робіт. Тільки після погодження з нашим відділом безпеки дорожнього руху, якщо там не буде недоліків стосовно безпеки як водіїв, так і пішоходів, тоді схема буде погоджена нами і підрядник зможе продовжувати роботу. Зараз ми готуємо. Сьогодні будуть збори о 16:00. Поїхали туди і головний інженер, і заступник директора. Розмовлятимуть, як це все буде відбуватися, як ПВР готуватимуть. Тому що той ПВР, який ми підготували для виконання робіт, він не включав в себе цей розділ. Тому що ми поки не робили проїжджу частину, тому ми його і не розробляли. Нагадаємо, перший тендер оголошено 27 листопада 2019 року на суму 22 мільйони 887 тисяч 528 гривень. Але торги не відбулися у зв'язку з тим, що подався лише один учасник. Новий тендер оголосили 8 січня 2020 року. Тоді торги також не відбулися. Після цього був оголошений ще один тендер 24 січня. На аукціон подалися дві фірми – ТДВ «Миколаївський домобудівельний комбінат» з пропозицією в 21 мільйон 841 тисячу гривень і товариство з обмеженою відповідальністю Novikom Innovation, який запропонував 22 мільйони 50 тисяч гривень. Пропозицію першого відхилили, оскільки він не відповідає умовам тендерної документації, а учасник не відповідає кваліфікаційним критеріям, який встановив Департамент житлово-комунального господарства. Договір був укладений з товариством обмеженою відповідальністю Novikom Innovation 13 березня. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Прекурсори, ваги та інші прилади для виготовлення наркотиків поліцейські вилучили у 28-річного жителя Нового Бугу під час обшуку. Правоохоронці застали двох чоловіків під час виготовлення амфетаміну у будинку. Під час санкціонованого обшуку поліцейські вилучили ваги, приладдя, посуд та прекурсори, за допомогою яких виготовляли наркотики. Зі слів господаря, психотроп він готував для власного вживання, а компоненти для його виготовлення замовив через інтернет. Наразі це перевіряють слідчі. Слідчими розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 309 Кримінального кодексу України, а саме незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Санкція статті передбачає покарання від накладання штрафу до позбавлення волі на строк до 3 років. Усе вилучене направлено на проведення відповідних експертиз, за результатами яких поліцейські прийматимуть подальші рішення, зокрема надання подій додаткової кваліфікації за статтею 317 Кримінального кодексу України, а це організація або утримання місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Триває слідство. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск вже о 19-й годині. На все добре.